перший раз приїхали в Маріуполь. Одразу відчувається, що місто південне і приморське, тут і запах моря, і оця от зелень така трошки екзотична, можна сказати. Програма сьогоднішнього концерту ввечері? Просто 10 треків, одна година і дискотека. Дуже багато всяких різних треків. Ну, хіти там, які в нас, які ми вважаємо хітами, і ті, які любимо і люблять інші люди.